Я предлагаю людям делать хорошие дела, я считаю, что это хорошее дело. Добра багато не буває, вирішили волонтери та Хмельницьктранс. У центрі обласного центру перехожим роздавали квитки на одноразовий проїзд у громадському транспорті. Взамін пасажири мали пообіцяти, що до вечора зроблять хоча б одну та добру справу. Доброго дня, чи хотіли б ви отримати квиточок на безкоштовний проїзд? Для цього ви можете зробити гарну справу сьогодні за цілий день. І також протягом дня приїхати на тролейбусі. Будь ласка. Ви обіцяєте зробити гарну справу? Так, я обіцяю. Волонтери переконані, що так у них вийде мотивувати хмельничан робити гарні вчинки. І світ хоча на трішки, та стане добрішим. Наприклад, зателефонувати своїм близьким. Так? Перевести ту ж бабусю через дорогу. Такі справи. Спитатися, як в неї здоров'я, або коли людина йде посміхається, а по очам видно, що їй погано. Спитатися, ти взагалі як? Тобі щось потрібно? Тебе щось турбує? Ну, звичайні елементарні речі. Волонтери вірили учасникам акції на слово, адже проконтролювати, чи зроблена добра справа, змоги не мали. Але ми і робимо, власне, для цього, аби активізувати людей. Тобто, якщо людина не робила до цього гарних справ, то отримавши маленький квиточок і використавши його, вона може задуматися, і шанс того, що вона зробить добро, більш вирогідний. І навіть відома така приказка, коли якщо ти зробив одну добру справу, то вона потім вертається тобі в десятикратному розмірі. Хмельничанам ідея сподобалася. Кажуть, тепер про добрі вчинки точно не забудуть. Підходили нижчі, попросили на хліб, віддав їм на хліб. І це теж добра справа. Пожелав їм здоров'я, щастя. Благополуччя, всього найкращого. Долучилися до акції «Добра і ми», а заодно перевірили, чи дійсно благодійні квитки дійсні в тролейбусах. А що це за квитки? Разові поїздні квиток. Ага. Я не знаю, що це таке. Вас не допереджали про це? Ні. Утім, телефонна розмова із своїм керівництвом ситуацію прояснила. Миколаївна, а що це за разові якісь квитки є? Благодійні. Благодійні. Що вам сказав інспектор? Що брати? Що є така акція? Ну так, слідно. Із побажаннями не забувати творити добро, Юрій Курочка, Юрій Чорний. Для глядачів інформаційного випуску.